Пані Леся з родиною зазвичай пересувається на автівці. Та сьогодні жінка на велосипеді. Закарпатка вирішила долучитися до благодійної ініціативи та з користю провести вихідні. Це хороший спосіб провести неділю, зблизитися з іншими людьми. Дітям весело, нам також. Моя сім'я, я з чоловіком і дітьми, ми завжди кожну неділю на велосипеді стараємося кататися при можливості. Спорт – це здоров'я, це життя, це довголіття. Як альтернативний спосіб пересування, пан Василь обрав електросамокат. Зізнається, цей двоколісний транспорт опанував досить швидко. Потрібно кататися на велосипедах у зв'язку з тим, що технології йдуть вперед, а в Україні небагато машин перейшли на електрику. І в зв'язку з тим машини дуже забруднюють навколишнє середовище, повітря, викидують шкідливі відходи. А транспорт, велосипед – то і підтримка фізичного здоров'я, і підтримка активного життя. На чому сьогодні їздиш? Електросамокат. Не треба вчитися, як на велосипеді, вліво-право рулі. Для популяризації велосипедного та іншого альтернативного транспорту покращення доступності міської інфраструктури для маломобільних людей у Іршаві провели благодійну акцію під назвою «Година для пішоходів». Європейський тиждень мобільності, який передбачає зауважити всіх до того, щоб привернути увагу до екології, до викидів в атмосферу, до того, щоб сьогодні мати можливість десь розглядати альтернативні джерела енергії, такі як вітер, сонце, і відмовлятися від традиційних, таких як нафта сьогодні, бензин, дизель, і в атмосферу не викидувати ті чи інші вихлопні гази. Громада стала однією з чотирьох об'єднаних територіальних громад країни, що взяла участь у святкуванні Європейського тижня мобільності, метою якого є привернення уваги до проблем забруднення атмосферного повітря транспортними засобами та знизити рівень концентрації вихлопних газів у міському повітрі. Дуже багато цікавих івентів проводилося в Іршавській громаді впродовж цього Європейського тижня мобільності, і сьогодні був його фінальні заходи. Вони дозволили нам перекрити на одну годину центр нашого міста, і він став чистішим. У нас стало тихше. Наші діти змогли сьогодні танцювати просто на вулиці Незалежності, а наші містяни, велосипедисти, пішоходи могли прогулятися центром міста як новим громадським простором. Також на головній площі розгорнули творчі локації, де юні іршавці зображали рідне місто. У мене зображена церква, річки, міст. Я зображила також Іршаву, бо церква, будиночки, дерева, доріжки, і там дитинка, батько і мама. У громаді дбатимуть про покращення умов задля впровадження мобільності, кажуть у Іршавській міській раді. Інфраструктура мобільності – це не лише наявні дороги та обслуговування автомобільного руху. Вирішальне значення має вдосконалення наявної та створення нової інфраструктури, яка б заохочувала до використання альтернативних видів пересування. Загалом заходи Європейського тижня мобільності відбудуться у понад 1700 містах та селищах 39 країн Європи.